Не важно, какой человек, важно, как ты с ним общаешься. Тогда всегда на эти можно учиться. Даже непримиримым врагам главное уметь понимать человека, слушать человека. Отсюда строить свою речь и никогда не врать. Вы часто врете? Правильно. Ну, человек не может никогда не врать, но лучше этого избегать. Вранье, трусость – это самые главные пороки в человеке. Их надо учиться преодолевать. Що я можу малювати картини. Я до цього ні разу не малював, я думаю, що нічого не вийде в мене. Ну, взагалі-то, людина, якщо малює картину, то вона малює те, що в неї на душі. Тобто те, до чого лежить душа, те, що в неї в думках саме. Ну, таким зосередженим я його бачу вперше. Тяжко подолати оцей бар'єр, да? А я ніколи не малював, а в мене не вийде, да? А що скажуть інші і тому подібне. Тобто от саме цей перший бар'єр дуже важко подолати, але ось коли даєш чистий лист, да? Даєш фарбу, каже, малюй все, що хочеш. Спочатку іноді хлопці взагалі-то малюють там якесь обличко, якусь хмаринку, а потім далі-далі в них виходить там і гори, і там і полонини, і все, що хочеш, і вони настільки цим захоплюється, що хоче малювати кожен день.